Ох, і чого тільки не побачиш в інстаграмі у зірок. Заради лайків вони готові на усе. А я вже готова показати вам найцікавіше, чим ділились знаменитості в ці вихідні. Поїхали! Кім Кардашян. Напередодні американська світська левиця нарешті виклала на своїй сторінці романтичне фото з коханим чоловіком, репером Кані Уестом, та підписала його сердечками. Ох, невже про чоловіка згадала, Кім, як це мило з твого боку. Хоча вже за лічені години в інстаграмі зірки з'явився ось такий свіженький, оголений знімок в ліжку, де вона побажала всім хорошого дня і набрала за це майже 3 мільйони лайків. Діма Монатік. Нарешті це сталося. Днями відомий український артист вирушив зі своєю сім'єю в Діснейленд і виклав ось такий милий знімок зі своїми синочками та підписав його ось так. І хоча не в моїх правилах постити фото моїх, але відобразити здійснення мрії зобов'язаний, запам'ятати цю мить назавжди, адже інстаграм ж для цього. Ну, звичайно, і тепер всі побачили, окрім того, що Монатік пише мегахіти, він ще чудовий чоловік і татко. Оля Полякова. А от володарка найдовших ніг українського шоу-бізнесу виклала нещодавно ось таке фантастичне відео, де вона показала своїх маленьких курчаток. Ви тільки подивіться! «Боже, я в раю!» – прокоментувала співачка. «Яка краса! Ой, а там ще сонечка у Олічки дозріла вже! Нічого собі! От бачите, гастролі гастролями, а про господарство зірка не забуває ніколи!» Микола Тищенко. Днями молода дружина відомого українського ресторатора Алла Барановська похвалилась в своєму інстаграм відео, де коханий чоловік носить її на руках, і підписала «Люблю до неба». Ой, ну це класно, особливо коли весь вечір на височених підборах. Отак, шановні чоловіки, беріть приклад, як потрібно своїх жінок любити. Віталій Козловський. А оцей популярний український співак також дуже любить себе. І знову похвалився на своїй сторінці оголеним торсом. І підписав цей знімок так. Нічого не змінюється, якщо нічого не змінювати. Зате з патріотичними труханами. Добре, що хоч з труханами цього разу. О, то Віталік зараз у Туреччині відпочиває. Ну тепер вже буде на що подивитись в його інстаграмі. На цьому все, а завтра буде більше. Ставте лайки!